Ніч з 27 на 28 червня 1996 року вважається найдовшою в історії українського парламенту. 25 років тому у Верховній Раді в муках та з літрами кави нарешті ухвалили Конституцію України. На той момент Україна була однією з останніх країн на пострадянському просторі, яка не мала Конституції. Леонід Кучма пропонував створити в Україні двопалатний парламент зі скороченою кількістю депутатів, позбавлених недоторканості, зате президента наділити масштабними повноваженнями. Досить, ні одна порушення не пройде. Чітко по регламенту. Морозов схитрив, знаючи, що зірветься голосування відразу на вступних положеннях, де йде український народ, самовизначення нації, і збуриться зал, і іншого виходу не буде, як ставити на референдум, він вирішив почати зі спокійніших статей. Але ні один закон ніколи не голосувався з середини. От, розумієте? І тому, звичайно, ми протестуємо проти цього грубого порушення регламенту. Але парламент сформував власну комісію на чолі з Михайлом Сиротою, яка доопрацювала президентський проект, видаливши з нього найгостріші моменти. Сирота біля трибуни простояв усю ніч. Він зачитував вголос зміст кожної статті Конституції. Спікер ставив її на голосування, а парламент мав дати більше 300 голосів. Якщо потрібної кількості не набиралося, Мороз закликав голосувати ще і ще раз. Наприклад, щодо того, як називати парламент – Верховною Радою чи Народною, депутати голосували 6 разів. Коли депутати обговорювали розділ права, свободи та обов'язки людини і громадянина, вони встигли посваритися. Луганський комуніст Юрій Криський наполягав, що до Конституції треба вписати норму про тривалість робочого часу жінок, аби не перевищувала 6 годин на тиждень. О 2-й ночі надійшло повідомлення про термінове виїзне засідання уряду, і деякі парламентарі залишили сесійну залу. Були підозри, що уряд Павла Лазаренка у цій ситуації грає заодно з президентом, який не хотів ухвалення Конституції. У сесійній залі почали ширитися чутки, що от-от парламент буде знеструмлено. Тому Олександр Мороз запропонував ухвалити постанову про те, що якщо вони не повернуться до зали, їх позбавлять депутатських мандатів. І всі депутати повернулися. Найпалкіші суперечки горіли навколо питання державної мови, прапору та Криму. Націонал-демократи наполягали на синьо-жовтому прапорі і тризубові. Комуністи з цим категорично не погоджувалися. Ліві пропонували зробити державним прапором малиновий стяг війська Запорізького або ж додати до синьо-жовтого полотнища червону смужку. Їхні опоненти вбачали в цьому лише ремікс червоного радянського прапора. Голосується перший варіант. Прохання комісії підтримати. Я його зачитував першим. 251. Введення нового прапора мінімум 100 мільйонів доларів обійдеться Україні. Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Тому що вже, будемо казати відверто, з точки зору нашої економіки, ми понесли величезні затрати. Подобається кому це чи ні, не подобається, але вже є військова форма, вже є прапори, вже є у нас паспорт і багато іншого. Націонал-демократи готові були голосувати за статус Криму як звичайної області. Ліві ж хотіли автономії та права місцевого парламенту ухвалювати закони. Голосування щодо символіки та Криму тривало понад 3 години. Не допомогло навіть таємне голосування. Тоді Віктор Мусіяка, який 28 червня святкував своє 50-річчя, вийшов до депутатів та сказав: «Вже 7 година, а мені сьогодні 50. Всі, хто мене поважає, будь ласка, проголосуйте». І вийшов в зали. Врешті за ухвалення проголосували 321 депутат. Зберігайте спокій, шановні колеги. Не піддавайтеся на провокації. Коли депутати почали шикуватися на сходах будинку Верховної Ради для історичного фото, вони побачили віце-спікера парламенту Олександра Лавриновича. Виявилося, що він напередодні поїхав до Харкова, де заочно вчився на юриста та складав екзамени. І зовсім не знав про голосування. І пропустив усе найцікавіше. Та історична подія, яка відбулася в цьому історичному залі,
посяде одне з головних місць новітній історії держави України.